З Новим роком вас вітає редакція телеканалу М-Студіо. Традиційно підбиваємо інформаційні підсумки дня. В студії працює Світлана Комлєва. Вже за мить ви побачите про таке. З новим бюджетом – підсумки минулого року та плани на 2018-й. Святковий турнір, боротьба за кубок. Народжені у 2018-му перші немовлята. Мрії та сподівання – Закарпатті про рік прийдешній. Видовищним відео привітали українців з Новим роком бійці Закарпатського легіону. Військові 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади, які боронять кордони на сході України, відзняли відео, у якому вітали усіх з новорічними святами. Відео з'явилось на сторінці бригади у мережі Facebook. Новий 2018 рік під захистом Закарпатського легіону йдеться в дописі до відео. Із позитивних змін для українців розпочинається 2018-й. З 1 січня зростає мінімальна зарплата. Вона збільшиться на 523 гривні і становитиме 3723 гривні. У погодинному розмірі мінімальна зарплата зараз складає 22 гривні 41 копійку. Також з 1 січня в Україні зарплата вчителя стала як мінімум втричі більша за мінімальну. А от тарифи на електроенергію у 2018-му підвищили. Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, планує підвищити ціну на електроенергію на майже 16%. Про це йдеться на сайті регулятора. Підвищення має відбутися у два етапи. Так, вже з 1 січня планують підвищити оптову ринкову ціну на 9,5%. З 1 квітня ще на 6%. У Хусті напередодні Нового року підбили підсумки 2017-го. Ще один бюджетний рік позаду, попереду нові плани, нові проекти та новий бюджет. Яким він буде, розкажуть мої колеги. 2017 рік для Хуста був вдалим та насиченим. Виконавчий комітет міської ради виконав всі свої зобов'язання по виплаті заробітної плати. Ми розрахувалися і своєчасно виплатили всім бюджетним установам міста. Ми розрахувалися за енергоносії. Звичайно, наразі залишилося ще безліч проблем, які поки не вдалося вирішити. У міській раді запевняють, що це питання часу. Криємо наш стадіон, спортивну нашу прикрасу міста, спортивну арену, бюджет якого і складає близько 50 мільйонів гривень, це надзвичайно велика сума грошей. Відкриємо дозвільний центр рядом біля приміщення адмінбудинку міської ради, відкриємо школу і садочок у селі Кіріші і другу частину парку відпочинку під замкою і горою. Крім того, у 2018-му на Хуст чекає ще два стратегічних об'єкти. Перше, планують розпочати реконструкцію вулиці Львівської із проведенням на ній каналізації, якої нема, та встеленням нового дорожнього покриття разом із вмощуванням бруківки на тротуарах. Проект реалізують за 2-3 роки, його кошторисна вартість майже 100 мільйонів гривень. Стартують роботи з реконструкції Хуського району будинку культури, де розміщено обласний театр. Затверджений бюджет. Загальна сума бюджету складає 328 мільйонів 206 тисяч. Коли приймався бюджет Хуста на 2018-й, врахували і фінансування 15 різних важливих для життєдіяльності програм, і оздоровлення дітей, і надання матеріальної допомоги громадянам, і підняття мінімальної заробітної плати. Також збільшення платні педагогічним працівникам. Тобто тут всі законодавчі ініціативи держави враховані. І приємно мені ще такий факт констатувати, що ми сьогодні допомогли нашій Хуській районній поліклініці, виділили їм додаткову суму 130 тисяч гривень на проплату за тепло, бо дійсно в наших колег і друзів проблема є в районі. Перед тим на тій сесії ми виділяли на Хуську центральну лікарню на суму грошей, долучилися і до будівництва відкриття кардіологічного відділення в місті Хусті. Зараз ми допомогли поліклініці. Маючи надпланові надходження, ми змогли виплатити цього року премію вчителям, як щорічно. Ми змогли забезпечити матеріально, покращити матеріальну базу садочків. Були закуплені побутова техніка, були закуплені ліжка, були закуплені інші матеріали, які необхідно для багатьох установ, були проведені ремонтні роботи.
Для жителів Хуста та місцевої влади рік був хоч і непростим, та незважаючи на труднощі, тут таки відбулися великі зміни. І це зміни на краще. Понад 54 мільйони гривень від дорожнього експерименту отримало Закарпаття за грудень. Напередодні нового року в область надійшли кошти від перевиконання закарпатською митницею щомісячних планових надходжень. Гроші вже в обласному бюджеті навесні наступного року будуть спрямовані на ремонт доріг нашої області, інформують Закарпатський ОДА. Загалом цього року Закарпаття отримало від дорожнього експерименту 362 мільйони. Це потужне фінансове джерело для ремонту доріг, незважаючи навіть на те, що у вересні Мінфін усупереч нормативно-правовим актам забрав від Закарпаття 41 мільйон гривень, залишивши всього 14. Нагадаємо, що в грудні 2016-го Верховна Рада України включила Закарпатську область в експеримент, який передбачає спрямовувати на ремонт автодоріг 50% коштів від перевиконання щомісячних планових надходжень митниць. З 1 січня починає роботу дорожній фонд, завдяки чому автошляхова галузь отримає державне фінансування у сумі 33 мільярди гривень. Про це 1 січня повідомив глава Мінінфраструктури Володимир Омелян. Вперше галузь отримає гарантоване державою фінансування. Цього року це майже 33 мільярди, плюс окреме додаткове фінансування ряду ключових магістралей – понад 14 мільярдів гривень, повідомив чиновник. Окрім того, з 1 січня відповідатиме лише за 50 тисяч кілометрів автошляхів, інші 120 тисяч кілометрів передадуть на обласний рівень з гарантованим фінансуванням з дорожнього фонду в обсязі 35% від його надходжень. Замінування, угон авто та п'яні водії. Поліція розповіла про першу ніч 2018-го. Так, з півночі 1 січня до 8 години ранку до правоохоронців надійшло 147 повідомлень від громадян. Більше інформації у наступному сюжеті. Новорічна ніч – святкова пора, однак поки частина жителів намагається провести цей час весело у колі рідних та друзів, інші в той час не дрімають і користуються моментом. Так, у перші хвилини нового року правоохоронці області отримали анонімне повідомлення про замінування двох розважальних закладів області. До нас телефонував невідомий та повідомив про те, що він став свідком того, як особа заходила в два ресторани в Ужгороді і, можливо, заносила вибухівку. Працівники поліції спільно з рятувальниками оперативно перевірили обидва цих закладів. Не підтвердилося. На щастя, виклик виявився хибним, тож вже за кілька хвилин ужгородці продовжили святкувати. Однак це не єдине повідомлення, що надійшло у новорічну ніч до поліцейських області. Також поліція розкрила один угон автомобіля і було зупинено сімьох нетверезих водіїв. Четверо із них зупинила патрульна поліція, яка тепер уже називається в Закарпатській області, а не в місті Ужгород і Мукачево. І троє групи реагування патрульної поліції ГУНП в Закарпатській області. Загалом у новорічну ніч на лінію 102 надійшло 147 викликів, із них до обліку єдиного реєстру занесено 128 з ознаками злочинів, 57. Переважно жителі зверталися з приводу порушення громадського спокою. Не минула новорічна ніч і без пожеж. Надвечір 31 грудня було зафіксовано дві пожежі. Одна з них виникла у місті Тячів. Там загорівся автомобіль ВАЗ. Його було пожежу цю було ліквідовано рятувальниками. І зафіксована пожежа у Рахівському районі. Там загорівся житловий будинок. До трагічних наслідків або загибелі громадян це не призвело. Причини загорянь наразі встановлюють. У порівнянні з минулими святами цьогоріч правоохоронці кажуть, обстановка була спокійною. Однак свята продовжуються, тому звертаються до жителів області з проханням стежити за засобами обігріву, а також дотримуватися усіх методів безпеки, аби не зіпсувати свята собі та іншим. Поліція працює в новорічно-різдвяні свята в посиленому режимі. Додатково залучаються 300 поліцейських, які будуть працювати на всіх місцях скупчення людей, біля ялинок в райцентрах і в Ужгороді. Ну, звичайно, поліція закликає святкувати з розумом, не порушувати законодавство, і тоді свята пройдуть щасливо, весело і радісно. З нового року водіям доведеться їздити повільніше. З 1 січня гранична швидкість у населених пунктах обмежується до 50 км на годину та підвищуються штрафи за її перевищення. Так, за керування автомобілем без прав штраф зростає у 20 разів – до 10 200 гривень. А за повторно таке порушення штраф складає 40 800 гривень. Особи, позбавлені керування, порушивши закон, сплачуватимуть штраф у розмірі 20 400 гривень. За повторне вчинення цього порушення протягом року – 40 800 гривень.
У Мукачеві сталося ДТП, через яку обмежили рух на одній з вулиць. Водій вантажівки, заїхавши у місто по вулиці Підгорянській, пошкодив обмежувач руху великогабаритного вантажного транспорту. В ММКП ремонтно-будівельне управління пообіцяли завершити відновлювання роботи до обіду 2 січня. Чи вдалося це ремонтникам – дивіться у сюжеті. На вулиці Підгорянській біля пивзаводу вантажівка знову намагалася проїхати повз обмежувач руху і вкотре не вдалося. Дорожньо-транспортна пригода сталася 1 січня цього року. Очевидці кажуть, в обід близько 12:30 водій вантажівки, який заїхав у місто по вулиці Підгорянській, у прямому сенсі слова застряг у залізній конструкції обмежувача руху великогабаритного транспорту. Велика грузова машина прям стукнулася, всі вибігли з домів і почали дивитися, що там сталося. Він почав давати задню, але застряг. Звісно, з одної сторони я розумію і машини, їм треба теж якось рухатися. А з другої боку, звісно, і мешканців, які от жалоби давали на протязі багатьох років цієї вулиці Сорочі, що вони у них і дома тріскають від вантажних автомобілів. Ну ця проблема не буде вирішена, якщо не зроблять якусь об'їзну іншу дорогу, тому завжди ця проблема буде виникати. Наразі конструкцію розібрали та демонтовують. З метою уникнення аварійно-небезпечної ситуації на час ремонтних робіт рух транспорту по вулиці Підгорянській обмежили. На сторінці Мукачівської міської ради у Фейсбук в оголошенні управління міського господарства вказано, що працівниками ремонтно-будівельного управління рух транспорту буде перекрити орієнтовно до обіду 2 січня. А о 12-й годині з'явилася інформація, що роботи завершили. Коментувати, чи будуть та коли встановлювати інший обмежувач, комунальники відмовили. При в'їзді на Закарпаття у рюкзаку киянина виявили кілограм наркотиків. Прикордонники Мукачівського загону спільно з співробітниками поліції на стаціонарному посту Нижні Ворота затримали чоловіка, який прямував до нашої області. У 21-річного мешканця Києва правоохоронці виявили близько кілограма рослинної речовини сіро-зеленого кольору. Наразі тривають заходи із з'ясування усіх обставин, повідомили в прес-службі Держприкордонслужби. Сварка закінчилась убивством. Напередодні Нового року на Сваляхщині чоловік вбив свою матір. Як з'ясувало слідство, під час сварки у кухні за місцем проживання 31-річний чоловік схопив ніж та вдарив ним 55-річну матір у спину. Жінка від отриманих тілесних ушкоджень померла на місці. Підозрюваного затримано. Чоловік знаходиться в ізоляторі тимчасового тримання. Триває слідство. Сотні непроданих новорічних деревцят кинули на ринках в Ужгороді. Ялинки залишили просто небо на п'яному базарі, інформують, розмістивши відповідні світлини користувачі соціальної мережі Facebook. Аналогічна ситуація на ринку «Білочка». Продавці тримали ціни до останнього, а потім перед самим Новим роком просто покинули непотрібні деревцята там, де їх продавали. Така ситуація, як стверджують дописувачі, повторюється в обласному центрі щороку. Ужгородці активно долучились до обговорення. В коментарях мешканці міста закликають штрафувати за такі вчинки. Лісові господарники розпочинають заготівлю насіння. Саме після новорічно-різдвяних свят лісівники починають заготовляти насіння смарека, ялиці та кедру європейського. За інформацією директора Брусторянського лісомисливського господарства Михайла Бігуна, на території підприємства функціонують 14 лісових розсадників загальною площею 4,5 гектарів. Є для заготівлі насіння у Брусторянському лісомисливгоспі усі умови – сушильні шафи, барабан для очищення від сміття та інші. Після цього лісівники роблять відокремлення від насіння крилаток, просіювання вручну, а далі вже в кімнаті для зберігання насіння розважають та засипають майбутні дерева у бутлі, де насіння може зберігатися до 10 років. На кожну партію заводиться свій паспорт з сертифікатом, потім визначається їх якість. Опісля вже, на свою чергу, на розсадження чекають не тільки ялинки, але й соснові, навіть кедрові. Плантації висаджуються у лісових розсадниках Брусторянського лісомисливгоспу. Вже через 2-3 роки посівний матеріал змінює місце проживання з розсадника до лісу, де раніше була заготовлена деревина. На Рахівщині відшукали 3 чехів, що заблукали біля Гуверли. Один з них отримав травму ноги. Під час проходження туристичного маршруту напередодні Нового року втратили орієнтир та заблукали 3 туристів – громадян Чеської Республіки. Потерпілому надали першу домедичну допомогу. Травмованого передали лікарям Рахівської ЦРЛ. Аби бути сильним та здоровим, варто займатися спортом. В цьому переконані учасники ювілейного новорічного турніру за Кубок Федерації з греко-римської боротьби.
Відбувся він у Тячеві напередодні Нового року. Усі учасники за пекло боролися на килимі, щиро раділи перемогам та хвилювались через поразки. Побували на змаганнях і мої колеги. Ювілейний новорічний турнір за Кубок Федерації греко-римської боротьби відбувся у Тячеві 30 грудня. Сьогодні вже 10-й раз, можна сказати, в ювілейний, проходив новорічний у нас турнір з греко-римської боротьби на Кубок Тячевської районної федерації. Цього разу у змаганнях взяли участь близько 140 учасників. Спортсмени мірялися силами у чотирьох вікових групах – 2009-2010 роки, 2007-2008, 2004-2006 роки, 2001-2003 роки. 140 учасників прийняло участь. Це прийняло участь із 8 населених пунктів, діточки. В чотирьох населених пунктах у нас культивується греко-римська боротьба. Це вже появилася в нас і Тячівка, Руське поле, Тячів, Грушево, Ганичі, Тересва. Так що я дуже радий, що тренери, молоді тренери хлопців, працюють з дітьми, стараються. Тренери задоволені рівнем змагань. Кажуть, що спортсмени сьогодні викладалися наповну. Змагання дуже хороші. Хлопці борються, добре виступають. Маленькі, які цього року почали займатися, дуже хорошо виступають. Ну, дуже я радий, задоволений цими змаганнями. Дев'ятирічний Миколка займається греко-римською боротьбою вже 4 роки і сьогодні став переможцем у своїй ваговій категорії. Ділиться враженнями від поєдинку. Він такий, як я, сильний, а вирішується, хто має сильний буде і по техніці. Хтось займається греко-римською боротьбою для самозахисту, хтось, щоб бути мужнім та сильним. Юні спортсмени називають багато рис характеру, які розвивають у собі завдяки цьому спорту. Мужність, тривалість, культура, здоров'я, сили, кріпості. Що файно борюся. Наприкінці турніру призерів нагородили медалями та кубками. Всім учасникам вручили солодкі новорічні подарунки від народного депутата України Василя Петьовки. Вони традиційно отримують найбільше уваги і не лише від батьків. Немовлята, що народились у новорічну ніч, як правило, потрапляють у об'єктиви численних відеокамер. Якщо вірити гороскопу, люди, народжені в рік собаки, будуть вірними та сміливими, а ще амбіційними, упартими та цілеспрямованими. Перших закарпатських немовля 2018-го бачила Тетяна Легеза. Плакала. Да? Ну, а що правильно? Ні. Щаслива сім'я Пшеничних з Міжгір'я уже втретє стали батьками. Дівчинку Меланію пані Тетяна народила о 8 ранку. Хоча, за прогнозами лікарів, дівчинка мала з'явитися на світ лише за тиждень. Щоб народити немовля, лікарі мамі робили кесарів розтин. Та вже зараз породілля почувається, каже, добре. Тато, в свою чергу, неймовірно радіє уже другій донечці в родині. Планували трошки пізніше, 10-го, але після Нового року, ну, почалися схватки, і ми відразу приїхали вже сюди. Моя старша дівчинка, потім хлопчик. Я порозумів, що дівчинка – це є таткові, тому дівчинка – це дуже-дуже добре. Почуваюся вже краще. Просто неймовірно щаслива, що ще раз Бог мені дав пережити ці емоції. Але міжгірська сім'я не єдині, кому доводилося ледь не за столу квапитися до пологового будинку. Народження маляти очікували лише за тиждень-два. Все було швидко, ми не встигли, ну, сумку зібрати ми встигли, але все було дуже швидко. Протягом 40 хвилин він народився. У нас хлопчик, це вже наш третій хлопчик. Все пройшло добре. Ми, чесно кажучи, про Новий рік і забули. У нас термін був на Різдво. Трошки раніше, ну, все по плану, якби, але на Новий рік ні, ніхто не очікував. Я чекала на 8-го числа, на 8-го січня, народила 31-го. Діти чекають вдома. А ось Андрій Андрійович – капітан. Хлопчик народився теж 1 січня. Щаслива мама, пані Ольга, каже, що до пологів морально готувалися і вже спакували валізи про всяк випадок. Тож після святкувань приїхали до пологового. У мами це вже друга дитина, але з лікарями консультуються, які допомагають та слідкують за самопочуттям і породіллі, і малюка. Завдяки медичному персоналу ми почуваємося добре, тому що є з ким проконсультуватися, до нас постійно заходять, нас оглядають.
Загалом з 31 грудня на 1 січня медики фіксують 11 пологів. Троє з них просто у новорічну ніч. Відкрив рахунок хлопчик з Ужгородщини о 12:10. Медики запевняють, що всі пологи пройшли добре та без ускладнень. Ближче всього до півночі, тобто з 1 січня перші пологи були це у 0 годин 10 хвилин. Ужгородська дитинка і з вагою 2800, і у 2 години 40 хвилин ще одна ужгородська, 3-кілограмова дитинка. Здорові, все нормально, вони з мамами. Незважаючи на Різдво, лікарі готові і далі працювати у звичному режимі та допомагати народитися наступним малюкам. Своїми мріями на 2018-й поділилися бійці Закарпатського легіону, які зараз на передовій. Бійці кажуть, ми сильно змінилися за роки війни, але жодні випробування, пережиті нами, не здатні позбавити нас здатності мріяти. Допоки ми мріємо, в нас є ціль та мета. Саме це загартовує нас, робить кращими та сильнішими. Нехай в наступному році нас з вами береже Бог і з нами буде військова вдача та сили, які ми направимо в єдине правильне русло – захист України і нашого народу, написали бійці у коментарі до відео. Головне, про що я мрію, щоб в нашій країні не було байдужих. Наші вороги – це не тільки Росія, не тільки зовнішня агресія, але й злочинність і корупція. Їх потрібно долати. Тут на війні хочеться, звісно, міра. Ну, щоб не стріляли вже, щоб всі мирно жили, всі були живі-здорові, то все-таки всі хочуть вдома побачити батьків, і батьки хочуть побачити своїх синовей. Я хочу побачити українські прапори над українським Кремлем. Мрію, щоб кожен українець знав, що ми, Збройні Сили України, здатні захистити свою державу. Я мрію про те, щоб в нашій країні нарешті запанувала справедливість. Я мрію, щоб в Україні був мир. Я закликаю всіх пам'яттю тих, хто загинув, захищаючи нашу державу, іменами тих, хто зараз на Сході боронить її від агресора, пам'ятати, що Україна в кожного має бути тут, в серці. Слава Україні! Героям слава! Про мир в країні мріють не лише на передовій. Цього бажає і кожен закарпатець. Краяни розповіли нашим журналістам про свої заповітні бажання, сподівання від року нового, а також поділились, як зустрічали 2018-й. Тож далі більше. У новий рік з новими силами. Як відзначали 2018-й, краяни та взагалі чого очікують закарпатці від року собаки, розпитали мукачівців і не тільки. В очікуванні 2018-го кожен із нас покладає великі надії на прийдешній рік, у якому мають реалізуватися усі наші плани та здійснитися найзаповітніші мрії. Всього самого кращого, щоб собачка була до нас ласкава, щоб вона нас дуже добре облизала і принесла сам, і не кусала. Саме головне, щоб вона нас не кусала. Пока непонятно, потому что Новый год – это событие одной минутки, одной секунды, а год длится долго, и много же ожидать можно многого чего, и хорошего, и плохого. Ну, будем надеяться на все лучшее. Ну, естественно, как всегда, всего самого хорошего хочется и мечтаешь, и ждешь этого. Ну, как запрограммировать себя на самое лучшее? У новорічні та різдвяні свята люди зазвичай бажають один одному здоров'я, сімейного благополуччя і добра. Та найзаповітніше бажання у кожного вже кілька років поспіль – мир в Україні. Не знаю, що сказати, тому що мені вчора було 80 років. Я переселенка і тут одна, і живу. Чекаю, що буде закінчитися війна, і ми повернемось додому, хоч там розруха. Міра, щастя, здоров'я, благополуччя. Для всіх-всіх людей нашої України. Також люди хвилюються, як вижити у такий скрутний час, як забезпечити себе та родину, яке майбутнє на нас чекає. Щоб комунальні не піднімалися, вже нікуди. З нас, пенсіонерів, вже все зняли. Все. Великих перемін особисто для себе, для своєї сім'ї. І щоб все було добре. Спокій і стабільність – це основне, що, на думку людей, має супроводжувати нас у новому 2018 році. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Традиції святкування, як готуються до Різдва Закарпатці. Ремонт Прящівської об'їзної, в Новий рік з новим асфальтом. Хірургічні питання, засідання асоціації. Це все на сьогодні. Дякую за увагу та за довіру. Наші новини дивіться на сайті М-студіо, а також у соцмережах. В студії працювала Світлана Комлєва. Бажаю вам святкового настрою, миру та здійснення бажань у новому році. Ми ж побачимось уже завтра на телеканалі М-студіо. Хай щастить!